атаку. Це комбінація, яку ми вже бачили кілька разів у виконанні наших майстрів. Олег Лужний. Михайленко. Просування вперед поки що немає. Положення поза грою немає. Тришечек. Айта молодець, браво! 2-1, збірна України виходить вперед. Подивіться, все-таки добився свого Андрій Шевченко. У нелегкій боротьбі з захисниками і воротарем зумів вийти переможцем цієї дуелі, точніше кількох дуелей. І забив другий гол ворота Північної Ірландії. Аналогічний момент, пам'ятаєте, був у нього в першому таймі. І він також обіграв тоді воротаря і захисників збірної Північної Ірландії. Але не зумів, тоді що йому не дали завдати завершального удару. А цього разу Андрій таки досяг свого. Отже, 2-1. Ще і ще раз Микола Рябов, режисер сьогоднішньої трансляції, показує вам цей красний гол. Я вважаю, що він може сміливо претендувати на кращий гол